хочуть вчитися за партами і мати прямий контакт з педагогом. Школярі Девладівської громади на Криворіжжі мріють повернутися до школи. За таку форму науки виступають і батьки. Тож освітяни почали готувати навчальні заклади. Адже основна вимога – наявність укриття на випадок повітряної тривоги. Зараз спецкомісія перевіряє схованки, однак остаточне рішення буде навчання онлайн чи офлайн залежатиме від ситуації на фронті, кажуть у Криворізькій військовій адміністрації. Подробиці далі. Я вже рахую дні до того, як я напишу 1 вересня. Класна робота. Восьмикласниця Карина зізнається, вона сумує за однокласниками і хоче їх побачити. Але найбільше її непокоїть те, що через дистанційне навчання по деяких предметах її успішність почала шкутильгати. У мене погіршились трошки оцінки, тому що дистанційне навчання було дуже складним для мене і якісь предмети прийдеться підтягувати з репетиторами. Некоторі теми не понімали ми, і дуже складно. А в школі легше, тому що учитель все поясняє, ми все записуємо і ми розуміємо хоч щось. А дистанційне – ні, не так. Погане засвоєння матеріалу і, як наслідок, кепська успішність хвилює батьків учнів Девладівської громади. Тому під час опитування більшість із них виставилася за очне навчання. І щоб діти скоріше сіли за парти. Більше 80% батьків дали свою згоду і виявили бажання, щоб їхні діти, учні наших шкіл, навчалися на денному курсі. Денно приходили до школи. Освітяни кажуть, виклики перед ними серйозні. Ворог поводиться непередбачувано, тож прораховують усі варіанти, як діяти під час повітряної тривоги і зберегти життя та здоров'я дітей. Кажуть, головне – робити все за планом і не панікувати. У нас у початковій школі навчатиметься 40 учнів, у середніх класах буде навчати 68 учнів. І у 10-11 класах навчатиметься 28 учнів. Сказати, що в мене є великий досвід реалій війни, я не скажу, але думаю, з усіх присутніх, мабуть, такий самий досвід. Тому все, що треба, які нормативні документи є, ми зараз вивчаємо і працюємо над цим. І з питання евакуації, і з питання збереження життя і здоров'я дітей. Для найпростіших укриттів, кажуть у ДСНС області, є кілька вимог. Приміщення повинно мати високу стелю, бетонне перекриття, витяжку, освітлення, а ще генератор та водопостачання. Крім того, серед обов'язкового – запас води, аптечка та сухпайки. А, наприклад, у цьому сховку для молодшої школи встановили ще й ліжечка для відпочинку. Це підвальний або цокольний поверх, обов'язково, якщо до 50 осіб знаходиться в укритті, допускається один евакуаційний вихід. Якщо більше 50 осіб, обов'язково два евакуаційних виходи, як ми побачили в цьому закладі. Очільниця Девладівської громади говорить, готові до очного навчання 6 із 7 закладів. Та у Криворізькій районній військовій адміністрації наголошують, чи сядуть діти за парти, залежатиме від активності бойових дій поряд. По ситуації на зараз більшість освітніх закладів Криворіжжя навчатимуться онлайн. Наша територія Криворізького району, більша половина знаходиться на прифронтовій зоні, тобто межує з Херсонською та Миколаївською областях, де йдуть активні бойові дії. І там 100% навчальні заклади не будуть очно займатися. Стосовно шкіл, які ближчі до Дніпра, остаточне рішення ухвалить профільна комісія наприкінці серпня. Альона Вєтрова, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».